Нашестя НЛО у повітряному просторі Канади збили невідомий літаючий об'єкт. Ціль помітили ще 10 лютого в небі над Аляскою. І за наказом прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо зрештою збили. Прем'єр провів телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. ФБР працюватиме із канадськими колегами над вивченням уламків. І це вже третій схожий випадок за останній час. Тиждень тому в США біля узбережжя Кароліни збили китайську повітряну кулю, яку вважали розвідувальним апаратом. А напередодні, 11 лютого, повітряні сили США поцілили ще один неопізнаний літаючий об'єкт над Аляскою. Деталі у Білому домі не оприлюднили, зауважили, що він був розміром із невелику автівку. Водночас, за даними мовника ABC, який посилається на американських високопосадовців, об'єкт був циліндричної форми, сріблястого кольору і не мав двигуна. Канада відстежувала повітряний об'єкт на території Юкон. Північноамериканське командування повітряно-космічної оборони також виявило його і підняло в повітря канадські та американські винищувачі для розслідування. Об'єкт був візуально ідентифікований за їх допомогою. Сьогодні, за вказівкою прем'єр-міністра, цей повітряний об'єкт було успішно збито. Це був перший випадок, коли в ході операції північноамериканського командування повітряно-космічної оборони поцілили невідомий об'єкт. Він летів на висоті близько 40 тисяч футів, незаконно вторгся в повітряний простір Канади і становив серйозну загрозу безпеці цивільних польотів. Пошукову операцію розпочато.